Марку «Доброго вечора, ми з України» погасили у Запоріжжі. Це четверта тематична марка, випущена Укрпоштою за період воєнного стану. Символічно спецпогашення відбулось у музеї ретротехніки «Фаетон», поруч із трактором, котрий виготовляли у Харкові в 60-ті роки минулого століття. Десь з півроку наші співробітники над ним працювали, реставрували, ну і от зробили такого красення. Він, як вся інша техніка нашого музею, на ходу працює, їздить, так що от такі. А тут така слушна нагода, як кажуть, і ось він тут. Марку випустили у двох номіналах – W – для відправки за кордон та M – для відправок по Україні. Загальний тираж – 5 мільйонів екземплярів. Також додатково можна придбати тематичні конверт та листівку. Зараз у відділеннях існує обмеження на продаж, по два листа кожного номіналу і по 10 конвертів та 10 листівочок обмеження. Це до кінця місяця. Якщо у нас залишиться товар, то ми будемо реалізовувати вже в наступному місяці без обмежень. Ескіз четвертої тематичної марки українці обрали за допомогою голосування у додатку «Дія». За зображення трактора, що тягне російський танк, проголосувало понад 600 тисяч громадян. Серед них і запоріжанка Олена. Купила два комплекти по 10 конвертів та по 10 відкриточок, і, тобто і по два блоки марок. Один блок – це міжнародний, один – український. Відправляти буду по Україні друзям та буду віддавати хлопцям на передову. Тобто хочу декілька конвертів віддати їм, тим, хто зараз воює. Придбати нову марку можна в усіх відділеннях Укрпошти Запоріжжя. Спецпогашення триватиме 28 та 29 липня.